У зимовому ліску, де насипало сніжку, хтось зліпив сніговика, чудового малюка. Сам стояв і сумував, все навколо розглядав, і побачив він сліди. А чиї це вони? Хто це тут такий ходив і сліди ці залишив? Малята, прошу вас допомогти і сліди тих, хто ходив, відзнайти. Хто це спритно тут стрибав, сліди від лапок залишав? Та це ж зайчик-стрибунець, довговухий молодець. Великі сліди хтось залишив і кіхті гострі нагострів. Та це ж вовк тут полював і на здобич чатував. Хто пройшовся по доріжці, залишив маленький слід? Ця пташина невеличка, а звуть її Синичка. Хто ходив тут не спіша, хитро все огляда, хвіст пухнастий має, ця лисичка так гуляє. Молодці ви, малюки, справжні дослідники, всі сліди ви розпізнали і мене розвеселяли. Тепер ми будемо знати, які сліди тварини можуть залишати. До зустрічі, малята! Друзі, ви запам'ятали сліди наших лісових мешканців? Тож давайте разом з вами сьогодні навчимося їх ще й малювати за допомогою наших пальчиків та пензлика. Будемо малювати сліди зайчика і вовчика. Але перед роботою зробимо зарядку для наших ручок. Сніг, сніжок, посипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. Беремо пензлик за край спіднички, мочимо водичку і набираємо блакитну фарбу. Приставляємо наш пензлик до аркуша усім ворсом разом із фарбою. Це будуть заячі сліди. Миємо пензлик, витираємо серветочку і за допомогою наших пальчиків на пальчики, які ми складаємо квіточкою, набираємо фарбу сірого кольору і залишаємо сліди. Це сліди вовчика. Такі сліди наших лісових друзів зайчика та вовчика у мене вийшли. Чекаю і на ваші роботи. До побачення!